І хочу вам сказати, навіть якщо ви, якщо, я не знаю, особисто я за себе скажу. Якщо навіть ви будете брати такі гроші, як з нас брали, а особисто з мене, якщо б і трохи більше брали, але я буду знати, що це йде моєму місту, я буду бачити дітей, які тут ходять, я буду бачити молодь, яка нормально розвивається, я буду бачити, що це йде на місто, моє місто, я хочу то, я хочу, щоб це не йшло бандитам, на розвиток тітушок, на розвиток бандитизму. Ми кричимо, а що ні? Пристаньте на моє місто, я мама чотирьох дітей, я мама чотирьох дітей, я заробляю 80 гривень в день. І мені якась чмога має казати, хоч віддихати не вірю. На тобі спис, давай 100 гривень і йди віддихай. Зараз сам успокоїшся. Не бачає ти. Будь ти на моєму місці, будь на місці цих людей. Ми домовились про три речі. Перша річ та, що зараз міліція бере ринок під охорону. Контролів не повинно бути. Друга річ, про яку ми домовились, ми зараз обдзвонюємо депутатів міської ради. І завтра ми тут. Ви тут? Ні, сьогодні ще тут. Ми ще тут будемо сьогодні, і треба буде бути вручі. Парламент під варту займається зараз вашими заявами. Прокурор міста відкрив на сьогоднішній час по побиттю людей кримінальну справу. І це є... Послухайте, шановна пані, я не маю... Послухайте, я маю... Певні права і певні обов'язки. То, що я можу вам пообіцяти, я обіцяю.